1 вересня близько 3000 першокурсників Вінницького національного аграрного університету отримали ключ до знань під час посвяти у студенти, які відкриває їм двері у дорогу самостійного дорослого життя. Двері Вінницького національного аграрного університету радо відчинили для колишніх абітурієнтів з різних куточків України. А сьогодні вже студентів 6 факультетів аграрного університету. Приєднуючись до університетської родини, урочисто клянусь старанно наполегливо навчатися, осягаючи всю глибину знань, постійно самовдосконалюватися, оволодівати теоретичними і практичними знаннями, щоб з ланів освіти перенести їх на сільськогосподарську ниву батьківщини. Клянусь із гордістю знести звання студента Вінницького національного аграрного університету. Вінницький національний аграрний університет – потужний виш, який впевнено рухається вперед, має чіткі перспективи розвитку, найкращий колектив науковців, який ставить перед собою все нові та нові цілі, досягаючи їх наполегливою роботою. Університет швидко реагує на виклики сьогодення, а відтак і має безліч перемог і здобутків у всеукраїнських і міжнародних конкурсах і змаганнях, запевнив президент університету Григорій Калетнік. Традиційно вже 10 років поспіль президент вишу відзначає найкращих студентів особливою нагородою – відзнакою президента університету «Кращий студент факультету». Символом відзнаки є мудра сова. Окрім того, студенти отримують свідоцтво та грошову винагороду. Я бажаю першокурсникам, щоб вони дуже плідно і з користю для себе провели всі роки навчання у Вінницькому національному аграрному університеті. Ми створили дуже прекрасну базу. Ми єдині в Україні, думаючи за перспективу, ще в 2013 році отримали добро українського уряду і об'єдналися з науково-дослідними інститутами Академії наук України з тим, щоб можна було використати прекрасну лабораторну дослідну базу інститутів Академії. Ми активно розпочали співпрацю із університетами Європи, Сполучених Штатів Америки, із університетами Чорноморського басейну. Віктор Мазур, ректор Вінницького національного аграрного університету, каже, що фахівці аграрної сфери завжди затребувані на ринку праці. І з кожним роком популярність аграрних професій зростає. Аграрні спеціальності, вони користуються попитом. Це такі, як спеціальності, які пов'язані з агрономією, які пов'язані з механізацією сільського господарства, спеціальності, які пов'язані з технологією виробництва та переробки продукції тваринництва. Поряд із цим, аграрний університет Вінницький національний надає широкий спектр спеціальностей, які пов'язані з блоком економічних спеціальностей, з обліково-фінансовими спеціальностями. Абсолютно аграрний сектор, він не віддільний від правового забезпечення сільського господарства, тому в нас є і право, і спеціальності, які сьогодні демонструють стабільний набір в Вінницькому національному аграрному університеті. Це такі готельно-ресторанна справа, туризм. Першокурсники разом зі своїми батьками діляться враженнями, чому вступили до цього університету, та очікуваннями від студентського життя у виші. Дуже багато відгуків, і та їх знайомі, і всі дуже радять цей вуз. Тут дуже добре навчатися, дуже хороші викладачі, дуже хороша якість навчання. Документи подавали в різні вузи, але, звичайно, на першому плані був аграрний університет. Університет мені подобається дуже, гарні викладачі, досвідчені. В цьому вузі навчалася я раніше. Ось з цим і пов'язано, чому і моя дитина теж тут буде навчатися. Поступив сюди, тому що багато знайомих рекомендували. Кажуть, хороший заклад, мені все сподобалося, тому і подали. Агрономія, тому що вона зараз актуальна у нашому житті. Ще це найкращий університет Вінниці. Я не раз побувала тут, і мені дуже сподобалося. Я до останнього не знав, куди я буду вступати. Головним чинником стало те, що аграрна професія в нас країна, аграрна – це потрібно. Урочиста посвята завершилась феєричним святковим концертом за участі естрадно-духового оркестру Вінницького національного аграрного університету, Народного ансамблю танцю «Ровесник» та ансамблю «Молодь України».